не хватає. Привіт з Одеси, ми на привозі. Дивіться, яку я мандарінку побачу. Цікава мандарінка. А в яку ціну? 70. Є по 30 трошки при Порші. По скільки? По 30. По 70 така мандаріна. Хочемо лимончики. Лимончики 50 гривень. Розпродажа. Ви скуштуєте, коштуєте. Так, почому лимон? Лимон 50 гривень. Апельсин, дивіться, зараз я вам покажу. Дивіться, який салат. Так, дивіться, такого мальчика зустріла. Дивіться, який апельсин. Сочний-сочний, як він тече. Обалдений, ви скуштуєте, от я вам отрежу. О, ще я апельсини не куштувала на привозі. Куштуйте. Мандарини 70. Мальчик стоїть возле арки. Солодкий, без косточок, пробуйте. Арка в новий привоз. Скільки? Дає куштувати, дивіться. Зараз буду ви куштувати. Ви можете вибрати самі своєю рукою, 70 гривень. Можна навіть вибирати. Вибирати, будь ласка, вибирайте, яка вам подобається. Друг, єсть. Давайте. 38 гривень. Клас, так? Ой, побіжала. Клас, клас, клас. В общем, цей мальчик мене уговорив купити в нього мандарини. Давайте, скільки там вийде, а ну зараз я побачу. 80 гривень, походом. Так, походом. А вага точно у вас? 83, я говорю 80. 80, ну буду тоді брати. Короче, вони мені понравились, ці мандарини. Дивіться, по 70 гривень кілограм. Саме точний вид. Перевіримо, чи вага точно, ну каже, що точно. Да. Тут вхід в новий привозик, і він стоїть. А, давайте, а как вам удобно? Мандарины 70, пробуйте.